чи капець. Це малюнок, що знав журавлі ніколі. Це дискотека, випадковий відвідувач дискотеки. Це в барвах, це в рухові, і той випадковий з нього аж щось трубить. Наступна картинка буде самотність або очікування. Дощ, шиба, світло, постать, чекання. Є різні настрої, і веселі, і сумні. В мене щось домінує трошечки такі задумливі. Це знову ж мого села, річечка серед. Двоє човнів чекають когось, щоб пройти далі. А наступне далі – це роздум, тривога. От що чекає людину завтра? Той монстр, який поглинає.